Виховують власних чемпіонів. У Кам'янському завершилася перша зміна тренувального табору з баскетболу. «Я все зможу». Декілька тижнів юні спортсмени здобували ігрові навички під керівництвом досвідчених тренерів, переглядали баскетбольні матчі та аналізували разом з експертами. На заключне тренування прийшли представники влади, баскетбольної федерації, тренери і батьки. Тренувальний табір для дітей та молоді організувала Федерація баскетболу Кам'янського. Ініціативу підтримали керівництво міста та депутатський корпус. Щодня баскетбольний табір відвідували десь з півсотні дітей від 10 до 16 років. Юні спортсмени з різних шкіл міста тренувалися, відвідували тренінги зі спортивної психології, переглядали матчі та обговорювали з тренерами ігрові ситуації. Кажуть, прокачали свої навички гри в баскетбол і отримали багато позитивних емоцій. Лагер замечательний, колектив дуже дружний. Тренировки были очень качественные, очень тяжелые, ну как надо. Вставал в 6 утра, чтобы прийти на тренировку, это закалял дух. Сейчас есть такая возможность, это очень крутой паркет, очень крутой вообще зал. Безумно понравилось, все очень круто. Ну я так, в таких залах никогда не видел, я такие залы только в фильмах видел. Ідея організувати безкоштовні заняття для місцевої молоді належала тренеру та гравцю баскетбольного клубу «Кам'янське» Ельджуну Алієву. Він зізнається, хотів наблизити юних кам'янчан до їхньої мрії. Каже, бути глядачем та вийти гравцем на паркет справжнього баскетбольного майданчика – різні речі. Для них велика радість просто бути в цьому залі, ходити по цьому просто паркету. Стукать здесь мячом. Я уверен в том, что именно сейчас здесь зарождаются мечты. Зарождається любов к баскетболу. У Федерації баскетболу Кам'янського кажуть, ініціатива матиме продовження. Тренувальний табір за кілька тижнів став надзвичайно популярним. Вони вже отримали багато дзвінків від батьків, які цікавилися, як вони можуть провести своїх дітей на такий баскетбольний вишкіл. Лагерь був направлений на те, щоб діти могли ознайомитися з самим видом спорту, як баскетбол, тобто отримали перші ази, навики. Попробували себе в качестві будущих спортсменів. У міськраді Кам'янського говорять, продовжують розбудовувати інфраструктуру та створювати умови для розвитку спорту. Зараз у місті в трьох районах будують одразу три нові багатофункціональних стадіони з ігровими зонами, де будуть і майданчики для гри в баскетбол. Хочу поздравити вас з окончанням баскетбольної школи. Я уверен, що ви за це час отримали много нових спортивних навиків. Я желаю вам успіхів, побід на цьому путі. Перша зміна у дитячому таборі фінішувала. Загалом на тренуваннях побували понад 300 юних спортсменів. У серпні планують провести ще одну школу баскетбольної майстерності. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».